прекрасно розуміє ризики, на які ми йдемо, висвітлюємо там і наслідки влучання, бо коли ми працюємо на лінії бойового зіткнення, е, тому, як і в будь-який інший день, я просто підготувався, я розумів, що з тією інтенсивністю російських обстрілів, яка була в той момент Харкова, абсолютно вірогідно, що сьогодні, в сенсі в той день, буде чергова атака, тому зі мною був мій індивідуальний захист, бронежилет, шолом, аптечка. Ну і я в будь-який момент був готовий виїжджати і знімати. Я знімав власне шахед, ворожий шахед влучив в житловий будинок в одному з районів Харкова. Я дізнався про це доволі швидко, тому що ми контактуємо і дружимо з екстреними службами, і я вирішив, що це, зокрема, хороший шанс, щоб показати, як працює одна з волонтерських команд парамедиків, які виїжджають на місця і там надають домедичну допомогу постраждалим. Ми з ними зустрілися, поїхали на місце. Загалом виявилося, що там не дуже багато чого знімати, їм там не дуже багато роботи, тому що на той момент там не було постраждалих. Одна жінка літня була просто налякана через парамедики, яких я знімав, вони зрозуміли, що роботи їм особливо немає, тому вони вирішили допомогти розбирати завали. Я це знімав, я там записував коментарі людей, які жили в цьому будинку, ми з ним спілкувалися, це знімав роботу рятувальників, і в якийсь момент ці парамедики, вони підійшли до мене, командир загону підійшов до мене, сказав, що нам треба їхати, бо є загроза повітря, є загроза повторного обстрілу, повторної атаки шахедом. Всем подразделениям, работающим в городе Харькове, приближается воздушный обстрел. Реэвакуировка за 5 минут. І, власне, коли ми вже наближалися, чутно, як наближається, коли ми наближалися до машини, було чутно, як наближається до нас шахед, ми стрибнули в евакуаційний автомобіль, останнім там вже в двері багажника встиг стрибнути один з команди парамедиків, і, власне, в той момент, коли він застрибував, ми почули специфічний звук того, як шахед знижується і знижується прямо на нас. І, ну і, власне, двері багажника закривав вже не цей парамедик, а вибухова хвиля. Я не отримав прямих поранень, нам всім дуже пощастило, бо ми всі були в захисті, ми всі були в бронежилетах і касках, тому осколкових поранень ми не отримали, але довготермінові наслідки після цього були всіх різними. Там мене деякий час після цього нудило, і в мене боліла голова, я звернувся з цим до лікарів. У парамедика, який застрибував за мною, який останнім застрибував, були і досі продовжується ще більш важкі наслідки. У нього була прям дуже важка акубаротравма, і він досі проходить лікування. Наступного дня ми з ними зустрілися і оглядали машину, ми бачили там, що машина пробита уламками від шахеду, і, відповідно, певний рівень нашої підготовки і певний рівень просто везіння того, що ми там, я не знаю, встигли, може, починати рух, може те, що просто там не долетіли уламки великі до нас, або може те, що ті, які долетіли, не влучили в людей, а влучили там в
медичні припаси, які були у хлопців в машині. Ну, це врятувало. Потім на це ж місце ще були атаки шахедів. Тут в ніч ми ховалися дуже тривалий час там в приміщеннях неподалік. Неприємне відчуття було, коли ти розумієш, що шахеди вони власне шукають і намагаються, ну не шукають, бо вони націлення на конкретну точку, але що вони намагаються влучити саме в ту ділянку, де ти знаходишся. І власне кожного разу, коли я виїжджаю там або на місце влучання, або коли ми їздимо кудись на лінію бойового зіткнення, я розумію, що в принципі це завжди може бути остання поїздка, остання робота. Але, по-перше, ми, наприклад, в нашій команді дуже один одного любимо і бережемо. І я розумію, що якщо я не поїду на цей випадок, поїде хтось з моїх колег, можливо, хтось, хто менш досвідчений і відповідно буде більше ризикувати своїм життям. І плюс щодо того, щоб виїхати, я не бачу, як люди можуть бути журналістами з Харкова, не працюючи у Харкові, не досліджуючи, зокрема, і наслідки військових злочинів проти цивільного населення російських. Тому я думаю, що в такому випадку я або змінюю професію, або продовжую робити те, що я роблю. Я знаходжу підтримку, по-перше, в нашій команді, бо у нас всі наші колеги це не просто колеги, це я би сказав, це велика сім'я, і ми підтримуємо один одного, і в там якихось важких кризових ситуаціях ми завжди намагаємося ставити один одному плече, підстрахувати і так далі. І плюс дуже сильно надихають історії людей, з якими ми спілкуємося, історії людей, які попри всі складнощі продовжують боротися, чинити спротив, відновлювати, відбудовувати і так далі. І це дає сил. Я би сказав, що я став більш обережним, став краще планувати, пропрацьовувати якісь можливі загрози і ризики, які вони несуть, як для себе, так і для редакції, бо я в редакції відповідаю за фізичну безпеку колег, які працюють в полі. І тому я став більш обережним, більш розважливим, став більше планувати і оцінювати якісь ризики, які можуть наступити, щоб убезпечити і себе, і своїх колег.